Пожежно-тактичні навчання підрозділами рятувальників Нетішина проводяться на різних об'єктах атомної станції та міста Супутника. Напередодні Великодніх свят третім державним пожежно-рятувальним загоном були проведені планові пожежно-тактичні навчання на культовій споруді. Нетішинський храм Святої Великомучениці Параскеви є духовною спадщиною міста, був побудований в кінці 19 століття, в 1870 році. Церква дерев'яна, а відтак пожежонебезпечна, тому й була включена в план проведення пожежно-тактичних навчань. В першу чергу те, що близько 30 пожеж щороку виникає на культових спорудах в Україні. Якщо взяти статистику Хмельницької області, то тільки в 2015 році сталося дві пожежі на культових спорудах Хмельницької області. Одна з них в Ізяславському районі і одна в Донецькому. В Ізяславському районі пожежа була складна, були залучені підрозділи не тільки Ізяславського району, а також міста Нетішин. Оперативна координаційна група міста Нетішин очолювала гасіння даної пожежі складної. Також туди були залучені Шепетівський район, Білогірський і Теофіпольський. Тобто всі окружні райони були залучені для гасіння цієї пожежі. У зв'язку з тим ми проводимо такі планові пожежно-технічні навчання. В ході гасіння подібних пожеж виникає багато питань. Саме тактичні навчання можуть дати на них відповіді. Це водозабезпечення, можлива евакуація присутніх прихожан під час богослужіння, спасіння церковних ікон, реліквій, атрибутики тощо. І правильно організоване навчання, злагодженість і координація дій допоможуть уникнути будь-яких втрат, насамперед людських жертв. Виникає дуже багато питань під час гасіння даних пожеж. Як правило, це відсутність або певна відстань до вододжерел, тобто відпрацьовуються дії щодо запасу вогнегасячих засобів, тобто відпрацьовуються елементи по евакуації матеріальних цінностей, то, що було вже звернуто увагу, відпрацьовуються елементи по прийняттю правильних рішень під час гасіння пожежі, тобто вибір правильного рішення під час гасіння пожежі. Тобто дуже багато елементів, які потрібно відпрацювати нашим підрозділом. Справились на оцінку добре, також ще буде додатково час проведено заняття, тому що ми під час практичного відпрацювання також проводимо, попередній ще огляд приміщень, тобто звертаємо увагу на місця відключення електромережі, на інші обходи, які існують в будівлі, тобто інші, ще рішення даних задач. Тут це все обговорюється зараз в усному порядку. Навіть по відпрацюванні вогнеборцями усього комплексу дій і заходів керівництвом загону робиться детальний аналіз і розбір протипожежного заходу. Аналізується до найменшого можливі недоопрацювання та помилки. В ході проведення даних пожежно-тактичних навчань велика увага зверталась на врахування вимог з охорони праці. Зупинка пожежних автомобілів у відповідності до вимог охорони праці, оскільки храм знаходиться на схилі. Мета таких навчань – координація і злагодженість дій між особовим складом загону та оперативно-координаційною групою, підвищення професійності рятувальників. По-перше, це підняття своїх практичних навиків, тому що якщо не тренуватися, то на теорії ти проходиш навчання, а на практиці забуваються ці навики. По-друге, підтримання так же само своєї фізичної форми. Тому що ви самі бачите, що з тим озброєнням, яке знаходиться на пожежному, пробігтися, включитися в апарат і потім ще працювати 20-30 хвилин, 40 по гасіння пожежі – це дуже складно. Тобто тут всі відпрацьовуються елементи. Даний захід із виникнення умовної пожежі в храмі надихає і на іншу думку, так би мовити, до духовного, що в першу чергу за релігійними канонами та законами мають рятувати священнослужителі при змозі парафіяни храму. Насамперед, речі, які найперше духовно мають цінність, це є святий престол, на ньому зосереджене тіло Христове, часточка тіла Христового. Кожен про це знає священнослужитель. Насамперед, якщо щось таке трапляється, таке лихо, то він спасає на престолі Христове тіло, потім антимінс, на якому служиться божественна літургія, потім, звичайно, ті святині, які мають дуже велику цінність для християнства. Тобто в нашому храмі є дуже багато часточок святих мощей. Це насамперед, вони по периметру храму всередині знаходяться, ікони, і там монтовані часточки святих мощей угодників Божих. Це саме найбільша цінність нашого святого храму, і ці речі треба виносити насамперед. Потім
от церковну утварь, звичайно, ікони, ну, все, що представляє не стільки як матеріальну, ще раз повторюсь, як духовну цінність. Звісно, всі ми маємо жити і за заповідями Божими, і за законами суспільства, і не грішити в жодній із цих царин. Триває великий піст, духовно підготуватися всім, очиститися від гріхів, від спокус. Звичайно, береженого Бог береже, але Господь часто нам попускає за наші провини, гріхи, от такі біди і нещастя, щоб їх не було. Звичайно, на все воля Божа, але треба й самим не полошати. Прихожани наші, нашого храму, я думаю, що вони з цим всім згоджені, все це розуміють, свідомі люди. Здебільшого це вже прихожани, які давно ходять у нас святий храм, вміють з вогнем і свічками, і з всім вогненебезпечним вміло справлятися. А всім побажати, звичайно, зустріти у наших святих православних храмах Великдень, Пасху Господню у здоров'ї і в тілесному, і в духовному.